Всем привет! Сегодня будет обзор очень дорогих товаров из сайта Розетка. Будут описания товаров и очень смешные комментарии к этим товарам. Так что подписывайтесь на канал и смотрите видео до конца, потому что будет очень-очень интересно. И первый товар — это кастрюля ДБР Прима Матера на 8 литров. Цена ее 42 тысячи гривен, ну это примерно 1000 долларов. Поэтому цена не очень большая, и многие смогут позволить купить эту кастрюлю. Ну, давайте посмотрим на описание этой кастрюли и на характеристики. Материал крышки — это нержавеющая сталь. Тип поставки — один предмет. Диаметр 28 см. Материал — медь. Форма круглая. Материал ручек — нержавеющая сталь. Крышка, конечно же, есть. Тип крепления — на заклепках. Толщина 2 мм. Медь — Франция. Описание. На сегодня это единственная серия посуды из меди, которая используется в индуктивированных плитах. Это уникальная способность, связанная со специальным утощенным днем на ферромагнитной стали, которой оснащен каждый предмет. Ну и тут идет описание. Кому надо, найдете, почитайте. Итак, отзывы. Зварив собакам кашу, едят два раза быстрее, ніж раніше, не встигаю ложку до миски донести. Раніше каша вже їм приїлася і їли погано. Достоинство. Насичує їжу смаком. Недостатки — собаки быстро їдять. Так що, кому потрібна кастрюля собак, будь ласка, на Розетку. Спокусився на знижку в розмірі 900 гривень. Хотіла зробити собі зуби, але вирішила, ще треба розставляти пріоритети, і взяла кастрюлю, бо зуби виб'ють, а кастрюлю ні. Достоинство — знижка, недостатки — петельня була без знижки. Так що, от так. Ще один отзыв. Подарував цю кастрюлю дівчину своїй, готувала спочатку борщі, а потім почала жарити в цій кастрюлі. Ходила дуже щаслива, говорила, що і так, її ця кастрюля жарить, що її ще ніхто не жарив. Розійшлись, вона тепер живе з кастрюлею. Достоинство — красива, добре жарить. Недостатки — пішла дівчина. Так що, нужно уважно звертатися до цієї кастрюлі. Звичайно, бюджетна модель на дочі. Достоинство — великий об'єм, недостатки — немає робочий Wi-Fi, відсутній акумулятор. Побачила знижку і навіть не думала, слава Богу, кредит одобрили. Щоправда, ще довелось телефон продати. Тому пишу зараз з кришки кастрюлі, але все працює. Продам квартиру, куплю набор. Достоинство — буде як реліквія, передам онукам. Недостатки — чоловік поставив на облік до психіатра. Слідущий отзыв. Зварив собаці курку, не їв. Мабуть, недостатня температура при приготуванні. Достоинство — красива. Недостатки — собака голодна, сумує. Отак, так що собакам не потрібно годувати в цій кастрюлі. Ще один отзыв. Омар в боябезі постійно пригорує до дні кастрюлі. Родичі жаліються, що трубу стільки в чавуні слід варити. Достоинство — гарний колір, можна зварити борщ на 2 дні. Недостатки — дуже нерівновільно прогрівається. Ще один отзыв. Варю в такій кастрюлі свиням. За ці гроші непоганий варіант, як для худоби. Достоинство — вигідна пропозиція, колір — на любителя. Ще один отзыв. Добре, що хоч в кредит можна оформити. Тепер купую, поки вигідна ціна. Достоинство — доступний кредит, шалена знижка. Ще один отзыв. Обережно, після покупки можуть не дати субсидію, так що потрібно акуратно брати, щоб отримати субсидію. Кастрюля — просто бомба. Купив, переписав на жінку як рухоме майно, щоб не довелося декларувати. Достоинство — мідь, у важкі часи це знадобиться. Недостатки — знайшов трохи дешевше після покупки. Чудова кастрюля, рекомендую, особливо в село. Можна нагодувати всіх свиней одночасно. Довелося продавати. Ще один товар, який я знайшов на сайті Розетка, це перець острий, фарширований сиром. 1,5 кг баночка. Ціна його 1847 гривень. На фабрики в Альцмарі, регіоні, розположеному на самому севері Австрії, в соответствии з давніми традиціями производять разнообразные сири. Вот этими сирами нафаршировали этот острый перец. Вес баночки — 1,5 кг. Тип — перец, вид — в масле, стеклянная банка, количество 1, срок хранения 365 дней. Храните в закрытом месте после открытия в холодильнике.
Вот описание этого перца, ассортимент продукции тщательно изготовлен вручную, ну и так далее, кому надо, почитайте. Итак, начинаем смотреть отзывы. Купил, але зекономив на пакеті 3 гривні і випадково розбив по дорозі. Наступного дня на тому місці виріс кущ з такою оперцю. І це на початку січня. Купив тоді води з кришталевої і буду поливати. Як тільки побачила ціну, стало зрозуміло, що треба читати відгуки і не помилилась. Перець достойний каструлі. Мало відгуків. От такий перець. Слідущий етап подарунковий набір джемів. 4 смаків, ціна його 540 гривень за 4 булочки. Особливості органічної, стеклянна банка, джем, 300 мл, вкус апельсин, груша, клубника, м'ята, персик, чорна смородина, садові фрукти. Бокс. І так, отзиви. Замовляла одразу 4 смаки цих чудо-варенічок, бо дуже хотілося спробувати смородину з апельсином, диню з імбіром, абрикос з корицею, адже поєднання таких смаків я не зустрічала ніколи. Но більш перевірений варіант персик з яблуком, універсальний смак, що зайде під будь-який настрій. Так от, зізнатися в любові з першої ложки. Серед фаворитів несподівано опознилась дивна диня імбир і смородина. І що товар – це упаковка речебної мінеральної води «Зайчеська горька». 0,5 літрів, 12 штук, 4416 гривень. Провірена віками мінеральна вода з самим найбільшим зниженням магнія в мірі являється однієдичним природним средством ізбавлення від запору, очищення крові і кожі, ефективним жовціонним і спазмологічним дієм. Производство Чехія, вода без газу, тип мінеральна. От така водичка є на сайті «Розетка». Ціна 4416, ну, це чуть більше, ніж $100. Інтересна водичка, можна обратити внимание. Водичка гірковата на смак, але так як вона лікувальна, то дуже дієва. Рекомендую. Продавець також на високому рівні, обслуговування супер. Дальше. Продавець в кратчайші сроки зв'язався і відправив товар. Ну, вот такая у нас водичка. Такое было первое видео. Если вам понравится данное видео, ставьте лайк. В будущем я планирую выпустить вторую часть, найти очень интересные дорогие товары. Поэтому подписывайтесь на канал. В будущем будет очень-очень интересно.